власне, навіть і за 2-3 дні, в принципі. А якщо є якісь деталі, скажімо, неякісні, як наразі в нас застава така негода, неякісні деталі, то це може затягнутися. Ми використовуємо, як би сказати, електроніку свободної архітектури. Це значить, що прошивки, всі програмні, як би, у них апгрейди готують, ну, самі, як би, аматори люди. Не завжди вже тривалий час цим займаюся, для мене це стало частиною мого життя. Скажемо, це одна із страстей. Як де його використовувати? Наприклад, при встроєному GPS-датчику він може летіти, обозначати на карті одразу місця розташування, наприклад, ворожої техніки і передавати одразу в режимі онлайн на планшет артилериста, наприклад. Теоретично таке можна зробити. Якщо брати навіть в межах області, ну, будь ласка, у нас прикордонники дуже складно і з натугою борються з контрабандою. Так, проблемно. На білоруському кордоні, на польському. Я думаю, що такий один апарат, який варто просто запустити по течії Бугу, наприклад, подивитися, чи там нема десь лодок упакованих сигаретами. Він спростить набагато його завдання. Як правило, апарат літає тоді, коли він прорахований до самих мілочей. Ну, в принципі, ми зараз цим і займаємось. Наразі пробуємо літаючу крилу по-своєму, скажімо, розробити цю конструкцію, по-своєму її вдосконалити і працювати з ним. Якби з нами співпрацювали там інші, скажімо, ті, хто вже мають якби готові наработки, нам було б простіше. Радіус дії апаратури самий найменший. Середньо, скажімо, це 1 кілометр без підсилювачів. Ну, якщо з підсилювачами, то наразі реально до 12 кілометрів. Скільки він проживе часу, коли залетить в зону дії російських ПВО? Ну, це, я думаю, залежить. Секунда. Я думаю, що це залежить від бюрократії самих російських ПВО. Я можу відповісти цьому шановному пану. Значить, щоб ви знали, ще коли з Радянського Союзу над ПВОшниками любили жартувати розвідчики, запускали безпілотний апарат нижче як 50 метрів над рідною землею. Фактично неможливо зафіксувати його чи збити, якщо він буде летіти менше як 50 метрів. Вся праця, котра в них вкладена, розумієте? Взагалі його спроектувати, зробити не є просто, а коли така машина просто розбиваєш, це завжди жалко. Ну, тобі, уявіть собі, що там банальний, скажімо, бой. Можна було б того котра, чи коптера, чи самоліта і не приміняти, ми його примінили, розбили, $5000 якби під ноги лягло. Жалко, правильно чи ні? От переді мною стоїть колега, котрий воює, він вам краще може розказати, наскільки це жалко. Я вам скажу так, ви виявляєте, сходити в розвідку на ворожу територію там, на 2-3 кілометри, тобто відправити групу, зберегти її від засади і так далі. Тобто розумієте, да? Тобто це дуже ризиковано, ризикуєш людьми, час, треба, щоб вони хлопці туди зайшли, розвідали, вернулись назад. Коли приїжджали з таким квадрокоптером, ну, скажу відверто, хвилин 10. Я знав, де який танк стоїть, де їхні позиції, де яка гармата. Ну, єдине, що прохання от до конструкторів, намагайтесь зробити більшу швидкість, тоді їх не будуть збивати. Ніхто з ПВО стріляти по безпілотнику не буде. Якщо він буде летіти не високо і не швидко, а ну, я розумію, що ну, це таке як замовлення військове, щоб їх не збивали, бо ми їх тоді збережемо, розумієте? Якщо він летить швидко, в нього влучити ну, не так вже і просто стрілкової зброї. Ніхто ПВО в таких випадках не застосовує, а просто валять стрілкової зброї пресіруючими кулями для того, щоб, ну, щоб влучити. Ну, це безпілотник, який до нас приїжджав, ну, досить, я б сказав би, ну, так далі. Якість. Тобто, що скажу хлопцям? Хлопці можуть вклонитися, тоді ще дивишся на все. І дані з нього, він недалеко літав, але відеоапаратура дозволяла захопити ну, таку більшу частину території ворога. Тобто він відлітав десь на 1.5 кілометра, не більше. По висоті він брав 500-700 метрів. Ну, це так я приблизно можу сказати. Він, можливо, міг взяти вище, але тоді не летів би так далеко. Тобто, але фактично охопив територію понад 3 кілометри, ну, враховуючи те, що від нас до противника було метрів 800, то ми бачили все. І що навіть що воно там в тилу, і коли до нього щось там підвозиться. І це відео йшло безпосередньо на планшет. Тут же він вернувся, ми потім помаленьку собі продивилися те відео, де треба було стоп-кадр нажали, фотографію, ММС нашим артилеристам. І ну так воно було, просто ну шкода, що ми були тільки біля нас один день, тому що потім почались дуже сильні обстріли, а хлопці не військові, а вони просто конструктори. Але тим не менше, один танк був спалений, причому за допомогою системи ГРАД нашої, з відстані десь кілометрів 15. Тому є потреба в тому, щоб наші, скажімо, вітчизняні виробники виробляли дані деталі, хоча б електроніка. Всю цю механіку ми зробимо, це не є проблема. Ну з електроніка має проблема. І, на жаль, відізватися хтось організувати це виробництво. Ну, поки що ніхто не хоче. Ми будемо працювати з нас. Ну, звісно,
Конечно, конечно, але ж. А деталі де ви купуєте? Китай, конечно, прямим ходом з Китаю. З Китаю, так. І це є найбільша проблема, тому що срок поставки з Китаю – це 30-60 днів, плюс наша ненька Україна розробила законопроект, в котрому ми повинні платити ще мито за доставку.